Саме про неї ми поговоримо, про китайську вакцину, яка зареєстрована в Україні, поговоримо з Сергієм Комісаренко, директором Інституту біохімії імені Паладіна Національної академії наук України, доктором біологічних наук, професором і академіком. Пане Сергію, вітаю вас в Київ Ньюзрумі. Добрий вечір, головне, щоб ніхто не хворів. Слухаю вас уважно. Звичайно, давайте поговоримо про цю китайську вакцину Сіновак. Що ви можете про неї сказати? Можливо, її недоліки, можливо, її переваги? Ну, поки що ми не маємо досвіду використання цієї вакцини. Сіновак – це компанія, яка робить, це величезна китайська компанія, яка випускає вакцини. А сама вакцина зветься Коронавак. Коронавак робиться за традиційною схемою, тобто використовується суцільний вірус, який вирощується на живих клітинах, а потім він активується хімічним шляхом. Тому ця процедура, вона традиційна, така, як вона робилася ще з часів Пастера. Вони добре вміють її робити таким чином. Це не сучасні методики. Єдине, що проблема в тому, що, зрештою, при введенні суцільного вірусу, то імунна відповідь виробляється проти всіх протеїнів його поверхні. Правда, здебільшого все-таки проти S-протеїну, який є найбільш імуногенним, і саме цей протеїн є головним в усіх вакцинах, які робляться зараз в світі. Чому? Тому що саме цей протеїн відіграє найважливішу роль у взаємодії вірусу з клітиною хазяїна. Тобто, імунна відповідь проти цього вірусу запобігає виробленню антитіл чи виробленню Т-лімфоцитів, якраз і запобігає інфікуванню чи розвитку інфекції тоді, коли вона вже розвивається. Пане Сергію, вона має з'явитися в Україні, оскільки вже зареєстрована. Чим Коронавак від компанії Сіновак відрізняється від вже привезеної до нас вакцини вакцини під назвою Covishield? Ну, є декілька методів вироблення вакцини, чи декілька платформ, на основі яких робляться вакцини. Добре нам відомі на основі матричної РНК, яка кодує саме S-протеїн, це МРНК і Pfizer. А другий підхід – це вже не РНК, а ДНК, яка кодує, знов-таки, це саме протеїн, S-протеїн, який передається за допомогою аденовірусу. От аденовірус зроблений з аденовірусу шимпанзе, який не має ніяких, скажімо так, токсичних частин, які могли б приводити до розвитку цього вірусу. Він передає інформацію в вигляді ДНК для того, щоб в організмі людини вироблявся S-протеїн, проти якого виробляється імунна відповідь. Тобто, це вакцина спрямована саме проти цього протеїна. А в китайській вакцині це імунна відповідь буде проти усього вірусу, а не проти одного протеїну. Ну, будемо вважати, що нібито AstraZeneca є більш специфічною, тому повинна викликати, можливо, більш потужну імунну відповідь саме проти S-протеїну. В той же час, скільки буде діяти вакцина, чи Коронавак, чи AstraZeneca, чи Pfizer, чи Moderna, ті, які вже зареєстровані в світі, поки що невідомо, тому що перші вакцини вводились людям минуло літо, тому що ми не маємо досвіду. Єдине, що можна сказати позитивне, те, що відомо, що імунна відповідь проти вакцини є більш потужною, ніж та, яка проти вірусу, коли людина хворіє. Тобто імунна відповідь, імунна пам'ять буде зберігатися довше. Тож, якщо підсумувати зараз саме різницю, в чому різниця між Сіноваком і Ковішілдом, то яка з них краща все ж таки? Ну, складно сказати, яка з них краща. Як на мене, теоретично краще AstraZeneca. Теоретично. А є дані про вакцинацію препаратом Коронавак в Китаї або в інших країнах якихось? Ну, саме скільки людей? Були тільки перша і друга фаза клінічних випробувань. Як відомо, клінічні випробування, третя фаза проводиться на десятках тисяч людей, які потенційно можуть захворіти. А в Китаї, як ви знаєте, хворих практично не було після того, як їм вдалося вимувати розвиток пандемії в Китаї. І тому китайці випробовували свою вакцину, третю фазу, тобто на великій кількості людей в Бразилії,
якщо не помиляюся, в арабських країнах і в Індонезії. Вона була також прийнята в Туреччині, і Туреччина, здається, використовує її. І питання наостанок. Кого можуть прищеплювати цією китайською вакциною? Чи є якісь обмеження, мається на увазі, верст населення? Там, наприклад, літніх людей там не можна або можна навпаки. Для кого вона застосовується? Ви розумієте, тоді, коли говорять, ця вакцина можна прищепити літніх людей чи не можна, дітей щепити можна чи не можна, це говорить тільки про те, що така-то чи така-то вакцина не випробовувалася при третій фазі клінічних випробувань на цих верствах населення. Наприклад, коли говорять, що AstraZeneca до 65 років, це говорить тільки про те, що вона тоді не випробовувалася на людях, яким було 75, наприклад, років. Але я думаю, що її дія така ж сама по ефективності, як і на людях 65. Тобто при порівнянні цих вакцин, я думаю, зрозуміла різниця. За яких умов випробовувалася така-то чи така-то вакцина на третій фазі клінічних випробувань. Я думаю, що зрештою умови використання вакцин практично однакові для всіх вакцин. Пане Сергію, дякую вам за розлогі відповіді. Сергій Комісаренко, директор Інституту біохімії імені Паладіна на Національній академії наук України, доктор біологічних наук, професор і академік, щойно говорили з ним про нову китайську вакцину, зареєстровану в Україні.